Понеділок, 21 серпня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Новоодеські правоохоронці встановили двох молодиків, які можуть бути причетні до підпалу лісового урочища. Якщо провину доведуть, то їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Масштабна пожежа вирувала на території Новопетрівського лісового урочища Новодеського району. Загальна площа горіння – близько 80 гектарів. Вогонь охопив хвойну підстилку, а потім перекинувся на дерева. Через поривчастий вітер існувала загроза збільшення масштабів пожежі. Аби повністю ліквідувати загоряння, залучалися понад півсотні одиниці техніки, а також майже 250 осіб. Це не тільки рятувальники, а й військовослужбовці та найбайдужі місцеві жителі і підприємці. Все повністю під контролем. На жаль, настрій зіпсований, тому що зараз поїхав особисто, всі місця подивився. Дуже чарівна наша природа, яку ми сьогодні втратили. Я повинен констатувати, що цей ліс він вже не буде здатний. Це багато років треба, щоб природа знов його народила, відновила для нас. Причиною займання правоохоронці попередньо назвали підпал. За деякий час стало відомо. Двоє молодиків напередодні вирішили відсвяткувати день народження у лісі. Аби розчистити місце, підпалили сміття. Не дочекавшись, поки воно повністю згорить, поїхали геть. Наразі вони не заперечують своєї провини та дають свідчення. Ступінь вини кожного з молодиків буде встановлено в ході слідства. Нині вирішується питання щодо оголошення та обрання міри запобіжного заходу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці попередили вбивство місцевого підприємця з Первомайська. 20-річний зловмисник планував вбити чоловіка та, заволодівши його грошима, втекти до Криму. Але все сталося не так, як гадалося. Жертвою потенційного кілера мав стати 40-річний заможній місцевий житель. Чоловік завжди мав при собі значні суми грошей. Саме вони й приваблювали зловмисника. Він все ретельно підготував, придбав зброю з глушником, знайшов спільників, котрі допомогли після вбивства втекти на півострів. Обрав точну дату вбивства. Інформацію про це отримали оперативники. Під процесуальним керівництвом прокуратури поліцейські та кордівці зібрали достатню доказову базу на молодика. Після цього ухвалили рішення його затримати. На момент прибуття правоохоронців зловмисник саме випробовував у гаражі свого діда зброю, котру підготував для вбивства бізнесмена. З винтовки ти чим стріляв? Пульками. Якими пульками? Большими. Большими пульками? Вдома у молодика правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї та навіть бойову гранату. Попри це, він розповідав, нібито слабко уявляє, що саме приніс додому від знайомих. Але навряд чи його незнання може звільнити від відповідальності. Затриманому інкримінують підготовку до вчинення навмисного вбивства. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України обстановка в районі проведення антитерористичної операції знов загострилась. Російські окупаційні війська вдвічі збільшили кількість обстрілів українських позицій, все частіше використовуючи при цьому важке озброєння. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Найбільш гаряче ввечері і вночі було на Донецькому напрямку. Фактично з 17-ї години до опівночі бандформування безперервно обстрілювали опорні пункти Збройних сил України в Авдіївській промзоні. Ворог активно застосовував гранатомети і великокаліберні кулемети, а близько 18-ї години спочатку бив з мінометів різних калібрів, а згодом випустив 16 снарядів з переносної реактивної пускової установки «Град Партизан». Крім того, ввечері злочинці двічі застосовували міномети на підступах до Опитного, де отримав поранення один наш боєць. Цієї ночі, аби уникнути чергової ескалації конфлікту, командування АТО запропонувало противнику посилений режим перемир'я. Спочатку представники незаконних збройних формувань погодилися на дотримання режиму тиші, а вже за декілька годин самі ж його і порушили, суттєво збільшивши вогневу активність. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 47 разів порушили перемир'я. У результаті обстрілів двоє українських захисників отримали поранення, ще троє – бойові травми. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики, сьогодні зранку 260 бійців 79-ї та 95-ї окремих десантно-штурмових бригад здійснили планові стрибки з парашутом у акваторії Південного Бугу. Як впоралися десантники з поставленими завданнями, знають наші кореспонденти. Безстрашні та злагоджені кривецькі піхотинці здійснюють стрибки з висоти 600 метрів. Для них це не перша зустріч з небом.
Віталію 22. З 2013 року служить за контрактом. Стрибки з парашутом хлопець сприймає як хобі. Десантник з Одеси, тому вважає воду своєю стихією. Наголошує, головне не боятися. Паніка – головний ворог парашутиста. Він починає панікувати, ще більше почав запутуватися в стопах. Тобто це саме якби таке. Так, в принципі, то, що жилет є, то не утонеш. Треба завжди спокійно, спокійно, здраво смислити, розуміти, що ти робиш. От тому ми от на підготовці, там у нас же все, ВДК, підготовка, то есть, щоб до автоматизму руки все це робили. Тобто голова вроді не працює, а руки вже знають, що як робити. За один підйом з вертольоту Мі-8 стрибають 15 бійців. На стабілізуючому куполі десантники летять зі швидкістю 35 метрів на секунду. Обов'язковою умовою успішного стрибка є вітер. Чергова група з берегу слідкує за тим, куди він дме. Спеціальними димовими шашками показують пілоту, в який бік рухатись. Вітер, к сожалению, як і будь-який елемент, метеоусловия действуют даже на войне. Є определенный предел повітрової нагрузки, который не допускает десантирования ни на грунт, ни на воду. Тому що чим більше вітер, тим більше горизонтальна скорость по зниженню парашутиста, появляється опасність отримати травми, а то й бути виведеним з строю повністю ще до того моменту, як приступив до виконання задач. На березі Південного Бугу для десантників розташували медичну частину. Чергові лікарі слідкують за станом здоров'я парашутистів. В них є все для повноцінного надання медичної допомоги. Подушка, амбу, шини, комірник та шпитальні нощі. Перед стрибками бійців оглядають медпрацівники. Медичний огляд перед кожним заходом борта у повітряне судно. Там є черговий лікар на площадці посадки, він проводить повністю медичний огляд, повністю опрос всього борту, який буде стрибати. І якщо є медичні показання по недопуску до військовослужбовця до стрибка, його знімають. Польоти з парашутом у воду триватимуть 2 дні, після чого десантники продовжать відпрацьовувати наземні стрибки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сонце, свіже морське повітря та гарячий пісок. Саме за таких умов відбувся традиційний спортивно-розважальний захід на рекреаційній ділянці «Кіндорська коса». Вже вшосте його організовує дирекція Національного природного парку «Білобережжя» Святослава. Організатори запланували насичену шоу-програму. Це виступи художньо-танцювальних колективів та різноманітні розважальні конкурси. Це вже 6-й рік поспіль ми проводимо цей захід, буквально з першого дня роботи Національного парку. І як бачимо, він вже набирає все більше популярності, і сюди вже їдуть люди подивитися на нього. Та найважливішим елементом розважального заходу були забіги на швидкість. За однією з легенд, саме на цій території наймогутніший давньогрецький воїн виграв морську битву, на честь якої влаштував атлетичні ігри, які пізніше ахейці стали називати Ахілів біг. Цей захід наш, ми його називаємо таким екоспортивним заходом. Він призваний, скажімо, відновити історичну таку спадщину, зв'язок цієї території із елінським періодом, із Ахілом, і донести до наших днів якраз ці традиції. Всіх охочих позмагатися організатори поділили за статтю та віковими категоріями. Відповідно цих особливостей відрізнялася й дистанція забігів. Серед учасників – Надія Павлова. Вона займається легкою атлетикою і мріє стати професіоналом, тому її жага до перемоги була зрозумілою. Дуже тяжело, взагалі, все буває. І падаємо, і встаємо, опять боремося, і підскальзуємося. Біжала пісок в очі, по тілу, ну, не здавалось. І біжала до кінця, боролась. Трійки призерів з кожної категорії отримували медалі та чималі гарнятка меду від найкращих бджолярів району. Юрій бігає вже 15 років, щоправда, бере участь зазвичай у напівмарафонах. Втім, незвично коротка дистанція не стала перепоною для досвідченого спортсмена. Чоловік зізнався, що активно пропагандує спорт серед своїх знайомих. Тому що ти після цих, виходить, будней, які ти на роботі, там накапливається усталость, потім психологічний нагрузок, ти вийшов собі, пробіжався, всі дурні мислі вибросив і знову, як говориться, силами йдеш. Роботи, все. Після нагородження переможців розважали піснями і запальними танцями від колоритно вбраних дівчат. Організатори обіцяють, вже наступного року спортивний захід буде масштабнішим. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Опен-ейр або танці просто неба. Під таким гаслом у Каштановому сквері відбувся черговий захід, що об'єднав усіх любителів сальси. Далі наші кореспонденти. Просто неба усі любителі активного відпочинку поринули у море ритмів танцю. Тут містян об'єднав запальний та особливо вишуканий танок сальси. Зустрічі традиційно відбуваються у Каштановому сквері.
Вот основная цель наших мероприятий, которые проходят раз в две недели, это популяризация такого движения в городе Николаеве, как сальса и бачата. Так вот, уникальная возможность все-таки начать заниматься танцами. Это абсолютно бесплатное мероприятие, то есть любой проходящий мимо может присоединиться к нам, начать танцевать так, как он вміє. Сальса – сучасний танець, який виконується в парі. Містить у собі елементи різних стилів, проте несе в собі кубинське походження. Основний крок сальси визначає весь його характер. Для нього характерний жвавий рух стегон. Швидкість темпів та водночас невимушена простота поєднує в собі кубинська ритміка. Крім того, сальса є соціальним танцем, адже несе в собі ціль об'єднати сотні, а то й тисячі людей з усієї планети. Цей танок є на сьогодні досить розповсюдженим по всіх країнах Європи. В сальсі все так, як має бути правильно в житті. Мужчина головний, він веде, він задає танець. А жінка може бути просто рядом красивою і ні о чому не думати. Можна танцювати вот так, на вулиці, вдома, де угодно. Для них не потрібні блестящі наряди, туфлі на високих каблуках. Учасниками школи Open Air стали усі, хто мав мрію танцювати. Захопленням діляться обраним танцем, адже для них це не лише можливість сповна насолодитися рухами сальси, а й добре провести час та знайти нових друзів. Благодаря вот тому, что я просто пришла посмотреть на танцы, я загорелась, заболела этими танцами и приобрела очень много новых друзей. Это объединяет людей, ведь на нас много приходят посмотреть и потом к нам в клуб приходят. Просто появляются новые знакомства. В школу сальса я уже хожу с марта месяца прошлого года. Сальса нравится энергетикой, зажигательностью и очень веселым танцем. Для того, аби приєднатись до вечірніх танців сальси, просто неба, неважливий вік чи хореографічний досвід. Для цього потрібно лише вивчити найпростіші рухи. Мені подобається, це хороша ідея, коли людей, які, так сказати, любителі, учать базовим якимось движенням танцям. Во-первых, це для общего развития, для поддержания физической формы и для хорошего настроения. И сальса очень такой заводной танец, веселый. Організатори Open Air запрошують усіх бажаючих приєднатись до активного відпочинку. Час ще є, адже до закриття сезону танців «Просто неба» залишилось лише 3 тижні. Анна Зінченко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» вдома зійшовся у двобої з одним із лідерів турнірної таблиці – командою «Мир» з Горностаївки, що на Херсонщині. За напруженою боротьбою спостерігав і наш Олександр Гордієнко. Для муніципального футбольного клубу «Миколаїв-2» це перший сезон. Новачок другої ліги поки що перемог не виборював, але на рахунку команди є нічия. Домашня зустріч з «Миром» розпочалась запеклою боротьбою за м'яч. Футболісти обох клубів створювали гострі моменти біля воріт один у одного, але безрезультатно. Пристрасті розпалювалися, внаслідок чого призначалися штрафні удари, як зі сторони миколаївців, так і з боку горностаївців. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. В другій половині матчу разом із зміною воріт змінилися і тактики обох команд. Але в завершальному матчі 7-го туру другої ліги глядачі голів так і не побачили. Таким чином муніципальний клуб «Миколаїв-2» здобуває своє друге очко, а горностаївці залишаються на 3-му місці в турнірній таблиці. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Далі буде більше і наступний. Дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.